30 тисяч років тому. Ми перебуваємо у фінальній фазі верхнього плейстоцену, у розпалі Вюрмського зледеніння. Це був час, коли планета проходила через одну з найсуворіших кліматичних стадій. Величезні простори Євразії перетворилися на унікальний біом – мамонтовий степ. Це був світ сухого пронизливого холоду, що тим не менш живив мільйонні стада травоїдних. Волохаті носороги, броньовані гіганти льодовикової епохи, відомі науці як Целодонта антиквітатіс. Сьогодні ми відправимося в саме серце давньої Європи, щоб познайомитися з цими забутими титанами. Науковий шлях цього звіра почався з курйозів. Ще у 18 столітті натураліст Петер Симон Паллас, досліджуючи Сибір, описав знайдені черепи як залишки гігантських птахів. Пізніше німецький анатом Йоган Блуменбах офіційно закріпив за ним місце в систематиці. Справжнім золотим стандартом для палеонтологів стала знахідка 1907 року у селі Старуня на Івано-Франківщині. В Озакерифтєвій шахті була виявлена самка носорога, що ідеально збереглася. Завдяки працям вчених, таких як Юліан Байер, ми отримали унікальні дані про гістологію шкіри та навіть склад крові тварини, що жила десятки тисяч років тому. Анатомія волохатого носорогу – це шедевр екстремальної адаптації. Його скелет вирізнявся неймовірною масивністю, високі остисті відростки грудних хребців утворювали горб, що слугував точкою кріплення для гігантських м'язів шиї. Це було необхідно, щоб утримувати важку голову. Особливої уваги заслуговує костеніла носова перегородка. Унікальна риса виду, що надавала черепу міцності при зіткненнях. Тіло волохатого носорога захищав потрійний бар'єр – груба ость, проміжне волосся і щільне пухове підшерстя. Такий кожух дозволяв тварині ігнорувати арктичні морози. Ріг волохатого носорога не є кісткою. Це щільний концентрат білка кератину. На відміну від сучасних видів, ріг целодонти мав дорсовентрально ущільнену, тобто стиснуту з боків форму. На багатьох знахідках видно майданчики стирання. Це доказ того, що целодонта використовував ріг як інструмент, розчищаючи сніг маятниковими рухами голови. Проте морфологічна мінливість допускала і більш округлі форми рогів, це залежало від статі тварини або конкретних умов її проживання. Щоб підтримувати масу тіла носорогу, доводилося їсти майже без зупинки. Взимку раціон складала суха трава та лишайники. Але коротким літом меню ставало багатішим. Вчені вважають, що основу дієти складала трава, проте носороги охоче поїдали пагони чагарників, листя верби та гілки карликових беріз. Така універсальність дозволяла їм процвітати там, де вибагливі травоїдні гинули від голоду. Кожен кущ у мамонтовому степу був для них цінним ресурсом. Волохаті носороги не були плодовитими. Зазвичай самка приносила лише одне дитинча раз на кілька років. Тривала вагітність робила кожне поповнення критично важливим. Новонароджене маля було захищене хутром з перших днів, але залишалося вразливим. Мати була готова битися за нього до останнього подиху, адже у цьому суворому світі
втрата малюка могла означати крок до зникнення всієї локальної популяції. Життя в мамонтовому степу не знало пощади. Волохаті носороги у більшості своїй були одинаками. Через гіпертрофований нюх та слух, за що відповідали розвинені слухові булли черепа, їхня поведінка була реактивною. При поганому зорі будь-який рух на горизонті сприймався як загроза. Це провокувало стан миттєвої атаки. Навіть такі хижаки, як гоматерій, шаблезубий кіт із зазубреними іклами уникали лобових зіткнень із дорослим носорогом, полюючи лише на вразливий молодняк. Кінець епохи волохатого носорогу розпочався приблизно 14 тисяч років тому, наприкінці так званого альорудського потепління. Парадокс полягав у тому, що зміна клімату принесла не полегшення, а нові смертельні виклики. Різке зволоження призвело до аномальних снігопадів, до яких волохаті носороги не були готові фізіологічно. На відміну від високих довгоногих мамонтів, короткі кінцівки носорогів не дозволяли їм ефективно пересуватися глибокими заметами. Кожен крок вимагав колосальних енерговитрат, а добувати суху траву з-під снігу стало майже неможливо. Хронічне недоїдання запустило ефект доміно. Організм самок виснажувався, що призводило до збільшення інтервалів між народженням малят. В умовах, коли відтворення стало розкішшю, популяція почала танути. Процес вимирання тривав кілька тисячоліть. Останні притулки виду затрималися на північному сході Сибіру, де наймолодші рештки датуються приблизно 9 тисячоліттям до нашої ери. Саме тоді, близько 11 тисяч років тому, волохаті носороги остаточно зникли з землі. Свою роль відіграли і люди, що жили в Євразії вже 20 тисяч років. Полювання на молодих особин у часи кліматичного стресу стало фатальним фактором. Проте сьогодні у нашому вікні в минуле до цього фіналу ще цілих 20 тисяч років. Поки що льодовик стоїть непорушно, а волохаті носороги залишаються повноправними володарями мамонтового степу. Їхня історія у самому розквіті, і вони назавжди залишаться непереможними символами величної льодовикової епохи.